За півроку зйомок рубрики «Про поради рибалкам» я вже знаю, що можна спіймати на фідер, поплавець або спінінг. Кидаю собі виклик наступному році не лише закріпити теоретичні знання, а й використати їх на практиці. Навчуся крутити повідці, збирати вудку та спіймаю рибину. Сьогодні разом з вами розберемо деякі забобони рибалок, а також дізнаємося, чи якісь передноворічні традиції. Доброго ранку, що ловите? Чи багато вже впіймали? Доброго. Та як сказати, рибка сьогодні не дуже хоче вилазити з води, тому поки що нічого. Я вас запросила скласти мені компанію, а от зазвичай перед Новим роком є час для риболову? У нас є одна традиція. Кожного року, вже 6 років поспіль, наприкінці грудня, ми виїжджаємо на риболовлю подалі від міста на цілий день, закритий риболовний сезон. Іноді просто рибалимо. Іноді такий невеличкий флешмоб, бігаємо, рибалимо ось у таких новорічних шапках, влаштовуємо невеличкі риболовні змагання серед тих, хто їде. Я знаю, що у рибалок чимало забобонів. От, наприклад, не можна забирати з собою першу рибу або взагалі не можна рахувати улов. Є також така прикмета, якщо з першого закиду піймав рибу, це погано, тобто далі риболовлі не буде. Не можна їсти рибу у процесі риболовлі, а також погана прикмета, якщо тобі побажають удачі. Особисто я не вірю ні в які такі забобони, прикмети, але якщо риба не клює, ось тоді рибалка вже придумує собі, чому вона не клює, і ці прикмети його завжди виручають. А ви вірите в існування золотої рибки? Звісно, вірю. А я от, наприклад, свою золоту рибку спіймала в іграшковому магазині. І в цьому році обов'язково в новорічну ніч згадаю бажання спіймати хоча б одну трофейну рибину. Вам і нашим глядачам бажаю ні хвоста, ні луски. Зустрінемось зовсім скоро!